Програма «Про парламент» продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада» вітає. І у мене вже є перші гості, народні депутати. І це означає, що ми готові обговорювати пленарну середу. Сьогодні Україна та весь світ відзначає Міжнародний день підтримки сонячних людей. От, власне, у Верховній Раді так і не вдалося ратифікувати Міжнародну конвенцію на підтримку дітей-сиріт, які б могли б за кордоном знайти власну сім'ю. Ну і уряд сьогодні розірвав економічну співпрацю із Росією. Про все це у нашій студії буквально за мить обговорюємо ці питання із народними депутатами. Залишається лише секунда, аби я змогла спілкуватися із моїми колегами, учасниками нашого ефіру. Отже, ми вже готові спілкуватися, і моїми співрозмовниками сьогодні будуть народні депутати від різних політичних сил. Сергій Мельник, який представляє позицію фракції «Блоку Петра Порошенка», Хвича Мепарішвілі, народний депутат від фракції «Народного фронту», і Юрій Бублик, позафракційний народний депутат. Панове, я вас вітаю. І розпочнемо нашу розмову, власне, із першого рішення порядку денного, яке, правда, так і не було підтримано в парламенті. Не вдалося ратифікувати міжнародну конвенцію, що б означала б усиновлення українських дітей-сиріт за кордоном. От, власне, не знайшлося голосів, не знайшлося підтримки, хоча якби розуміння, що дітей, яких усиновлюють, які хочуть бачити у своїх сім'ях сім'ї, власне, батько і мати за кордоном, насамперед усиновлюють хворих українських дітей. Ну, власне, не вдалося вирішити це питання. От, власне, чому? Це було політичне рішення, на вашу думку, чи не на часі, не готова Україна, не варто цього робити? Які були, власне, причини? Мотивація в кожного своя. Під час голосування я утримувався. Пояснюю, чому. Тому що за своєю природою я українським націоналістом, я багатодітним батьком. І як чиновник докладаю всіх зусиль, щоб в Україні було якомога більше дитсадків, якомога більше благополучних родин. На жаль, не вдається на 100% це зреалізувати. На жаль, ми маємо проблему сирітства. Але вирішувати питання сиріт шляхом віддачі десь їх за кордон, я не схильний до такого вирішення проблеми. Тому потрібно створити всі умови, щоб в Україні не було сиріт, щоб а хто став сиротою, був усиновлений, українську родину. Тому над цим треба працювати. От, власне, як працювати, пане Хвича? Під час сьогоднішньої розмови в парламенті, коли ви обговорювали це питання, народні депутати, зазначалося, до 2020 року питання сирітства має взагалі бути знято із порядку денного, взагалі в українському суспільстві. Що з цим робити? Я, з ваших слова, до Божі уші, звісно, хотілося б, самом деле, воно було знято. Я вам хочу сказати, сьогодні у нас доволі багато дітей, сиротів і держава, конечно, думает тех детей. Сейчас большинство вот таких детей есть дом семейного типа, да, вот который они усынавливают. И внимание есть, конечно. Но и нехватка внимания. Это все равно не вырешивается. Да. Я с вами полностью согласен. Но, тем не менее, бывало очень много случаев за границей, которые усыновили наших детей, заканчивался плачевно. Да, их убивали, били, разные ситуации. Сейчас перечислять я не буду. Но, тем не менее, вот такие случаи сработало сегодня, и поэтому люди утримались. Але зазначалося під час обговорення цього питання, що сім'я, вже не назву точно прізвище, яка усиновила дівчинку-інваліда, яка стала просто учасницею міжнародних спортивних змагань і тричі переможницею. Тобто, я розумію, що є різні випадки. Є такий случай. Угу. Різні ситуації бувають. Сьогодні я приветствую тих людей, які чужих дітей сприймають як своїх. Угу. Сьогодні зазначалося, що чужих дітей не буває. Власне, напередодні було створено міжфракційне об'єднання «Чужих дітей не буває», яке очолила Ірина Луценко. Сподіваюся, що більшість жінок увійшли до цього об'єднання. От що ви думаєте, пане Сергію, з цього приводу? Ну, це я наводив приклад. Це дівчинка дійсно з міста, це, власне, ваш з міста Хмельницького. Бачите, ви нам можете більше тоді розказати. Від якої відмовились рідні батьки. Тобто, я скажу чесно, сьогодні проблема сирітства при живих батьках виходить на перше місце. Коли тобто навіть і така статистика навіть на сьогодні. І така, але з точки зору тих дітей, які перебувають в дитячих будинках, то дійсно в цьому році, я вважаю, держава зробила перший крок,
І я сподіваюся, що ми колись, як Швеція, будемо, що в нас не буде дітей, будуть будинки сімейного типу, тобто діти будуть у родинах. І, ну, для мене, тобто це великі сім'ї, так, да, по суті? Ну, наприклад, в місті Хмельницькому, коли я був міським головою, ми там одні з перших були створили, коли ще не було загального типового будинку сімейного типу, ми це робили, створювали. От як з радянських часів, знаєте, оці сиротинці, будинки для дітей-сиріт, воно знаєте, відходить у минулі, так? Я скажу, знаєте, от в кожній області, от нас є в Меджибожі оцей будинок для цих дуже важких дітей. Я думаю, що перед голосуванням треба було, щоб просто депутати в кожній області от заїхали. В кожній області є такий будинок, подивилися. Я не думаю, тому що поки ми будемо це все робити, треба дати можливість, і, щоб ці діти мали цю можливість. І оцей приклад, який я наводив, він якраз підтверджує, що живі батьки відмовились від цієї дитини. Цю дитину забрала громадянка Америки, і сьогодні дитина, ампутували ноги частково цій дитині, тому що виходу не було. І вона сьогодні призерка багатьох паралімпійських ігор. Тому я вважаю, що ці діти мають шанс. Проблема в нас в іншому сьогодні. Сьогодні законодавство дозволяє це робити, але є проблема, і от ті приклади, які наводять, от буквально півроку. Тобто цей... законодавство дозволяє все ж таки усиновлення. Це міжнародне усиновлення. Так, але є проблема в чому сьогодні? От, ну, десь півроку цей жахливий приклад був, да, по Америці, де оця українські діти. Сьогодні проблема в тому, що наші дипломатичні служби і консульства, вони мусять відстежувати цих дітей по кожній, мати базу і відвідувати, і розуміти, що ця дитина, і своєчасно реагувати. Тобто якщо... контроль має так існувати за усиновленою дитиною, якраз... і не лише в Україні, так, а й за кордоном. Так, ну, в Україні простіше, бо тут якби сьогодні. Я скажу, якщо подивитись статистику, от дійсно то, що колеги кажуть, я пам'ятаю, от по місту Хмельницькому, по області цей процес пішов. І от навіть приклад я ще такий завжди наводив, от коли ми в Швеції були, чому в них немає. А в них історія така, що ще там в 19 сторіччі, коли важке життя, вони хуторське, кожен боровся взяти дитину в свою сім'ю, як, скажімо, до певної міри, як робочу силу. І в них вже так склалось, і в них там 3 тисячі, 5 тисяч крон платять, і в них немає сиротинців взагалі. І ми до цього йдемо. І те, що Ірина Луценко в цьому році, ті кошти, які ми виділи, я вважаю, це правильний шлях от йти по цьому. Але конвенцію нам потрібно було, я підтримав, для того, щоб можна було. По-перше, це мова в першу чергу йде про дітей важких, які мають тобто вади. Тобто усиновлення насамперед хворих, так, дітей, от, так, інвалідів, про які, так, я вже згадувала. І я вважаю, що ми цей шанс є, і його треба, щоб от ті негативні речі, чи ті, коли там наводили приклади, вони є, да. От з приводу цієї конвенції Ірина Геращенко, власне, попрошу наших режисерів вивести на екран, що сказала з цього приводу, і коротко прокоментуємо вашу позицію. Прошу. Дійсно, це дуже делікатне питання, і ми маємо підходити до вирішення цього питання, до голосування, в першу чергу, виходячи з прав і інтересів дитини. І от зараз під час обговорення прозвучали в цій залі абсолютно контроверсійні заяви, що, ви знаєте, ми дуже переживаємо, що дитина стане товаром. Але при цьому абсолютно справедливо говорять про те, скільки зараз є спекуляцій відносно того, що, по суті, дітей часто передають як товар. Говорять, що нам потрібно вдосконалити, це абсолютно справедливо, систему моніторингу за усиновленими дітьми за кордоном, і при цьому говорять, що в нас немає такої системи. Так давайте ж ми це вдосконалимо. І ця конвенція дає нам шанс це вдосконалити. Тобто, наскільки я розумію, різні були думки все-таки і позиції в сесійній залі, і різні думки у нашій студії. Все ж таки, який вихід має бути з цієї ситуації? Пане Хвичі. Ну, в самом деле, в першу чергу, треба вдосконалити ситуацію. І повністю... Ну, насамперед, контроль, про який ми вже контроль, говорили. Контроль, да. От ребенок сьогодні не повинен являтися товаром. Во-вторых, должно быть гарантия ту сторону, которая усыновляет детей, за то, что это дети будут в самом деле жить в нормальном условии, и оно вырастет, и у них будет нормальное будущее. Сегодня у нас есть такой закон, мы можем взять на опекунство, да, детей до 15 лет, а потом можно усыновить. Но этот закон не хватает. Для этого, в самом деле, надо... Вот, тех детей, которые сегодня обсуждали, поймите правильно,
Если эти дети, свои родные родители отказались... Відмовилися, як від цієї дівчинки. Да. А ви можете представити, да, вот, наскільки тяжело буде повірити, какой-то иностранець приедет усиновить этих ребенок, и у этого ребенка будет все нормально. Ну, а бачите, а іноземці, як зазвичай, усиновлюють хворих дітей, інвалідів? Дивіться, от я просто з прикладу роботи, да, дві каденції міським головою працював, ну, треба чесно сказати, за здоровими дітьми сьогодні черга стоїть українців на усиновлення. Ну, це правда. Тобто, це правда, це дійсно так. Це правда, це дійсно так, да. Угу. Тому мова йде от про дітей з вадами. Далі, щодо опікунства. Мова про опікунство йде, коли залишилась бабуся чи дідусь, чи когось там батьківських прав залишила, чи десь, як то кажуть, в краях. Тобто, що є якісь рідні. Так, да, тобто там йде опікунство. Але є інші, де відмовились, де позбавили. Тобто, а мова йде сьогодні в першу чергу от про дітей, які з вадами. Сьогодні в першу чергу цих забирають. І це рідкі люди, які можуть взяти цю дитину, розумієте? Тут в Україні. Тут в Україні. Вони з-за кордону приїжджають. Ну, розумієте, це треба сходити, от я кажу, це треба сходити в цей інтернат і просто подивитися. От просто подивитися. Я думаю, угу. Після цього не було би питань. Пане Юрію, ваша позиція? Хотілося б звернути увагу, що це не лише шведська традиція щодо усиновлення угу. і відсутності сім'ї. Сиротинців угу. в державі. Це, по великому рахунку, християнська традиція, яка притаманна і нам, українцям. Тому що взяти українців там 16-17 козацької доби в нас також. Найбільше сиріт було, це правда. Ну, от, бо воювали. Так, і ті сироти, які були, вони не залишалися без опіки. Вони були поводарями у кобзарів, вони приставали до тієї чи іншої родини, чи забирала та чи інша родина, і вони не були на вулиці, вони були забезпечені нашим українським суспільством. Тому цю традицію треба повернути, щоб сиротинців не було, а дитина, яка попала в такі життєві умови, угу. вона була у родині, яка б її приютила, усиновила і дбала про неї. Юрій Одарченко, народний депутат від фракції «Батьківщина», приєднався до нашої розмови. Обговорюємо питання дітей-сиріт, насамперед дітей важкохворих, дітей-інвалідів. Сьогодні Верховна Рада мала би ратифікувати відповідну міжнародну конвенцію про усиновлення таких діток, що, правда, голосів не вистачило. Ваша позиція з цього приводу? Наша фракція голосувала, підтримувала цей ратифікацію цього законопроекту. Ну, сьогодні Україна знаходиться в такому стані, коли ми потребуємо допомоги громадян, які проживають в інших державах і прагнуть усиновити дітей, особливо тих, хто хворі, для того, щоб допомогти їм. Хто з нас бував в цих будинках-інтернатах, то ми бачимо, що ну, дійсно там не вистачає фінансування і не всюди є належні умови для того, щоб ці діти могли отримати реабілітацію. Це так, нічого, по суті, гарного в цьому нема, бо держава мусить піклуватися про своїх громадян самостійно, але, на жаль, в нинішніх умовах ну, сприйняття, ратифікація, ця, ну, на наш погляд, була необхідна. Я зрозуміла ваші позиції, рухаємося далі. Сьогодні Кабінет міністрів припинив дію програми економічного співробітництва між Україною та Росією, яка була розрахована на 2011-2020 роки. Хотіла би з цього приводу почути коментарі народних депутатів, адже ми говорили про те, що після виборів російського президента в Російській Федерації ним став Володимир Путін, уже 18 років поспіль він залишається при владі, Верховна Рада мала би розглянути відповідні постанови, навіть дві постанови розглядалися у Верховній Раді щодо невизнання виборів в окупованому Криму і загалом нелегітимності виборів російського президента. Щоправда, так справа поки що не дійшла до цих документів, але насамперед обговорюємо позицію уряду з приводу розірвання економічної співпраці, а потім будемо говорити, от, власне, чому ж у Верховній Раді досі немає відповідної ноти протесту. Панове, хто перший? Пане Крок Юрі? За кроком, подалі від Москви, і це курс вірний, поближче до Європи, до цивілізованого суспільства. Подалі від мародерів, чи я їх по-іншому не назву, від тієї нації, яка не може угу. створювати, а може лише руйнувати, гвалтувати, мародерствувати, взяти всю історію Московії. Вони тільки те й робили, тільки нападали, грабували, завойовували. Тому курс України правильний, ми європейська нація, ми тримаємо курс до європейської сім'ї
Все правильно. Але це треба було раніше зробити. Ну, от але... з приводу раніше. Да, я вам нагадаю, що окупація, тобто територіальну цілісність Росія України порушила, коли окупувала Крим в 14-му році. В 15-му Росія припинила дію договору про зону вільної торгівлі в рамках СНД. А в 18-му році вже Україна наважилася розірвати цю економічну співпрацю. Це правильно. Сьогодні, якщо ми в курс взяли інтегрувати Європу, треба інтегрувати Європу. Сьогодні Росія практично прийшов і забрав нашу територію. І забрав наших людей, дом, дома і того господарства, яке всю життя вони там жили. Ми не приходили к ним. І, звісно, ми будемо ініціювати, в першу чергу, не признавати, безусловно, вибори в Крим, тому що Крим – це українське. І взагалом в Росії. Ну, по всій вероятності, у Брежнева був в Совєтському Союзі найбільший срок, якщо не помиляюсь, десь в районі 27 років, да? А він, мабуть, перепригне всіх, тому що, ну, такой радикализм сегодня Украина не вытерпит, и весь мир не вытерпит. Я вам хочу сказать, и правильно сделали, то, что разорвали все отношения. Угу. Я еще разорвал бы еще дипломатические отношения. Ось приводу дипломатичних відносин, також така пропозиція сьогодні звучить у Верховній Раді, і скасування закону про дружбу, і, власне, розірвання дипломатичних стосунків, пане Сергію. Ну, перше, щодо економічних, я думаю, що сьогодні дійсно от, настав той час, що ми можемо це зробити. Тому що був тобто період, ми готові це зробити був, сьогодні, ну, вже цілком якщо реально. Подивитись структуру нашого експорту, да, то ми бачимо. Я думаю, що на початку, коли була та кооперація, десь, можливо, боялися. І... Тобто ми готові до інших ринків збуту. Ми пережили питання з газом, да, от якось, да, бо ми думали колись там 2009 року, що газово все без, незалежні, без Росії ми ніяк. Да. Ми цей етап пройшли. Сьогодні, я думаю, цей етап. Ми його теж переживемо. І наступний я буду, що наскільки все-таки... Наскільки він якщо... може бути безболісним для України? Ну, знаєте, тут сказати, що безболісним не можна, тому що все-таки ми побачили в цьому році, скажімо, таку негативну тенденцію, що структура почала зовнішньоекономічної діяльності на Росію зростати, і це досить дивно, тому що ми газ не купуємо, і ця частина наших відносин впала. Але все-таки, дійсно, підприємства наші переорієнтувалися сьогодні, скажімо, на інші ринки. І я вважаю, нам потрібен був десь цей час, от, щоб все-таки сьогодні тобто такий певний побачили, період. Що Росія для нас не критична, да, що ми можемо, бо та залишається ще ніша там десь 25%, да, але її можна буде. Тому я думаю, що якщо наступні кроки все-таки не будуть до шляху вести розв'язання цього конфлікту і на Сході, я думаю, що наступний крок це буде дипломатично. Пане Юрію, ваша позиція? Ну, на мій погляд, це більш складна ситуація, ніж каже мій колега, тому що... Що стосується розірвання економічних стосунків? Тому що, по суті, у нас рівень торгівлі з Росією на рівні такий же, як і з Європейським Союзом. Це ще подивитися, багато торгівельних операцій, вони ну, начебто не з Росії, але через Білорусію, через інші країни наші товари йдуть на ці території. Ну, я хочу нагадати телеглядачам, дивіться, що відповідає за зовнішню політику президент Порошенко Петро Олексійович. І, по суті, він, як людина, яка відповідає за цей напрям, мусить створити всі умови для того, щоб торгівля розвивалася з Європейським Союзом в більш такому динамічному тут темпі. На жаль, ми сьогодні цього не відчуваємо. Ми бачимо, що багато нашої сільхозпродукції, на жаль, ми зараз опустились в сектор продажу сировини сільхозвиробництва, він навіть тут дуже зарегульований, заквотований, і ми не можемо продавати товари в тому обсязі, в якому ми навіть хотіли. Сьогодні президент України мусить мати потужний авторитет для того, щоб для нашої економіки
економіки, для нашого підприємництва створювати умови розширення ринку збуту. На жаль, оцей торгівельний паритет з Росією – це свідчення тому, що в напрямки розвитку торгівельних стосунків з Європейським Союзом, з іншими країнами за океану, Україна розвиває дуже повільно. Я на це можу оцінювати як провал зовнішньої політики, яка веде до розвитку України, до зростання нашого добробуту і остаточної орієнтації вектору України в Європу, на Захід, там, де люди краще живуть. Це, на жаль, мені дуже прикро, що так відбувається, але сьогодні обсяг торгівельних стосунків з Росією – це негативна оцінка зовнішньої діяльності нашого. Пане Сергію, а тепер поясніть, продавати будемо, а розірвання економічних стосунків, що це, власне, означає? Я хотів би уточнити, що мова йде про розірвання економічних стосунків. В якому плані? Що, наприклад, ті економічні зв'язки, де ми там двигуни робили, де інше, де кооперація. І нам от, то мали робити тих 132 літаки, да? Були якісь замовлення, то ми робимо, то ми не робимо. Тобто, ну, нема гарантії, тобто це інше. А те, що от ми були недавно на виїзному в Сумах, зайшов іноземний інвестор, 100% ринку, 12 тисяч середня зарплата, весь товар йде на Росію. Хай йде, так що цьому відмовити? Мова ж не про це йде, що ми будемо торгувати чи не будемо. Мова йде за економічну співпрацю, де була кооперація, де ми були зав'язані, нам сказали ні. Да, хай Росія за це. Нам потрібно переорієнтуватись на інші. Краще робити якусь деталь до Боїнга, і ми на цьому більше будемо робити, ніж надіятись на ті плани, що з Росією літаки ми будемо будувати. Можливо, в Сирії будемо будувати. Тобто в цих варіантах, де, наприклад, ми експортуємо свої товари на Росію, цей напрямок продовжиться. Поясніть, будь ласка. Пойміть правильно, воно продовжиться частично, яке, ну, от правильно Сергій Іванович сказав, по різних ситуаціях. Тобто, если на самом деле они покупают и валюта заходит в державы, ну, с одной стороны, ну, правильно и хорошо. Но с другой стороны, я коллегу хочу сказать, поймите правильно, это рынок строится годами, европейский рынок. И президент, и держава, кабинет министров заинтересован то, что эта работа началась, тем быстрее, тем лучше. Все делается для этого. Языком ему и комментировать можем, да, вот сегодня президент не работает или кто-то другой не работает. Хочу вам уверить, президент и кабинет министров не выходят с Европы для того, что наладит хорошие отношения и рынок заработал. Один из важных, понимаете, мы, извините, мы должны еще конкурентоспособны и производить тот качественный продукт, который будет купувати за кордоном, будет покупать за границей. От в чому суть. Це зрозуміло. Дивіться, ми з'ясували, що до розірвання економічних зв'язків ми готові, а, власне, з приводу дипломатичної співпраці. Яка ситуація? Щодо економічних, хотілося б також висловити свою думку. Я, в першу чергу, акцент би робив над звільненням наших територій всіма методами. І до того часу... Всі методи добрі, да? Так, всі методи добрі. І до того часу, поки ми не переможемо в московсько-українській війні, я б ні кілограма, ні літра, нічого б ворогу не продавав. Хай би десь ми, можливо, десь втрачали якісь економічні речі, але політично це було правильно, і українці це б зрозуміли, і світ би це зрозумів. Тоді б нам легше було до світового співтовариства звертатися щодо введення санкцій, щодо зменшення торгівлі і так далі, і так далі. А так нас світ мало розуміє, коли ми з ворогом торгуємо, а самі закликаємо десь там підтягнути паски. Зрозуміла і зрозуміла вашу позицію стосовно дипломатичних. Щодо дипломатичних, звичайно, це чітка позиція повинна бути держави, і в тому числі, в першу чергу, президента, бо це його зона відповідальності щодо розірвання дипломатичних взаємин із ворогом. Не ми до нього прийшли, він прийшов на нашу територію, він тут грабує, мародерствує, гвалтує. Це є війна, не що інше. Потрібно вводити воєнний стан, що найменше на окупованих територіях, і розривати дипломатичні зв'язки. Цим би кроком ми показали всьому цивілізованому світі, що в нас є війна, в нас є ворог, в нас є окупант. І так далі. Зрозуміло, позицію хотілося почути, пане Юрію, ваша.
Ну, дивіться, я стосовно того, що президент працює, а ми балакаємо. Дивіться, є чіткі сигнали, які не дають можливості заходити тієї кількості інвесторів, грошей, які б дали можливість нам підняти продуктивність праці і краще жити. Чи чіткі сигнали лунають звідусіль? Передусім вони стосуються корупції, яка є в нас всередині країни. І, по суті, на сьогоднішній день треба визнавати, і це стверджують наші західні партнери, на жаль, я повторюю, що це зло, яке не викорінене ще в Україні, і це заважає серйозному розвитку економіки в Україні. Тому, знаєте, от на цьому тлі можна вважати, ну, роботу президента Порошенка щонайменше недостатньою, я би сказав, навіть незадовільною в цьому плані. Ну, принаймні, в першому читанні ухвалили закон про антикорупційний суд, створення його. Ухвалити мало, треба дуже велика робота лежить в руслі реалізації прийнятих законів, тому що закон – це, по суті, ну, тільки проголошення, наміри, а левова частка цього айсбергу, вона лежить в наполегливій роботі по реалізації прийнятого законодавства. Ну, перше читання ще це не закон, але є дуже багато законів і зараз, які б дозволяли боротися з корупцією. Але, на жаль, є дуже багато корупційних схем. Ну, дивіться, от яскрава схема, яку всі згадують, кому не лінь, це дотація сільхозвиробників не середніх і мілких, а такої мегакорпорації, як корпорація Косюка, яка і так має надрентабельне виробництво. Молоде, що він побудував, 4 мільярда за рахунок фермерів президент передав йому руками більшості Верховної Ради. Чи немає це ознаки корупції? Як на мій погляд, має ознаки серйозної корупції і як наслідок стагнації іншого сектора сільського господарства. Если, так, можна, от якраз ми вчора от бюджетному комітеті обсуждали цей вопрос вместе з комітетом аграрієм. Ну, хочу вам сказати, якщо перший раз дали чоловіку, багатому чоловіку, який самом деле розвиває ринок і ну, он много чего построил, и один раз держава помог, это не коррупция. Я не применю. Сегодня мы можем коррупцию находить в любом человеке и в любом ситуации. Поймите, для этого у нас есть цели, купа служб. Прокуратура, міліція, НАБУ, НАЗК. Я серед тим був для всіх. Хто більше ПДВ платив, той більше отримував. Да, і оно так було. В цьому году чуть-чуть йде дискусія, ще не прийнято закон, да, вот, по поводу цих 6 мільярдів, які є виділено. Я, чесно говоря, менше іскав би корупцію в Верховном Раде и больше дбался бы на державу. Коррупции есть люди, которые должны искать и находить, и наказывать тех людей. Ну, в любом стране оно есть. Ну, здесь надо больше диалога и больше дела, в моем взгляде. Я, если можно, по дипломатичних, вы знаете, что, в принципе, это питание час від часу поднимается. Что профильный министр, какие аргументы він наводив, це те, що сьогодні велика кількість українців, там майже 3 мільйони. Тобто, я думаю, що це є зовнішньоекономічне відомство, вони мають першу чергу дати. Якщо, скажімо, ці моменти, ми вважаємо, що вони будуть врегульовані, тоді, я думаю, що наступний крок. Більше того, ми ж тут не одні, є ще наші партнери, які з нами. Тому ці питання мають, я думаю, і також бути спільно узгоджені. Врегульовані. А, власне, із цих постанов, про які я вже згадувала, позиція Верховної Ради з приводу виборів російського президента. Яка ситуація тут? Коли з'являться відповідні документи? Ну, позиція сьогодні була озвучена. Я думаю, що тут, я не бачу тут якоїсь, я думаю, що позиція буде однозначна. Питання невизнання, і ви бачите, навіть те, що сьогодні не всі лідери західних країн призначили. Зареєстровано нашим колегою Ар'євим в ПАРЄ відповідно також положення про дебати щодо легітимності виборів, які відбулися. Я думаю, що це дійсно наступний, скажімо, момент, який має також врегульовуватись на зовнішній
арені. Щодо позиції Верховної Ради, я думаю, що вона буде підтримана. Найближчим часом буде прийнято рішення. А от ми вже згадали про аграріїв, і також до порядку денного, наскільки я розумію, цього тижня має бути вирішено питання щодо повернення пільгового режиму для виробників олії, так? Ні, дивіться, там мова, ситуація? Ну, ви розумієте, ця історія. Мова давно йде за спецрежим. В нас діяв спецрежим, тобто всі, хто платив ПДВ, він йшов на окремий рахунок, а ПДВ ми платимо. От хліб ви йдете, купуєте, ви платите ПДВ. Тобто не той, хто виробляє, це не він не є платником, він адміністратором. Тобто їм відшкодували. Тобто спецрежим закінчився і на перехідний період, да, з ним, я вважаю, можна було десь зразу, але, мабуть, не було політичної волі. Був перехідний період оцей. Зараз мова йде про те, що в нас є дві, просять по двом категоріям, це соя і ріпак, тобто технічні культури, по яким все-таки відновити, щоб вони могли експортувати. Просять, а вимагають. Да, ну, вимагають. Вони навіть дороги перекривають. Питання в чому, я скажу, що в цілому логіка яка була. Ну, по олії ми вийшли сьогодні, скажімо, в лідери. Да? Тобто, ну, логічно, да, треба переробити, створити додаткову вартість і не зерно возити, а муку, як мінімум, да? Бо ми зерна найбільше, правда, вже Росія, от знову ж таки, Росія нам на ноги по сільхозпродукції наступає, по зерну вони випередили. Вироблення продукції з доданою вартістю. Тому нам потрібно всередині створити такі умови, щоб цей фермер, йому не мало бути різниці, чи він має переробляти, виробляти тут, готовий товар, експортувати його за кордон. Чому вони бояться? Вони розуміють, що як тільки оце забрали, в них за безцінь почнуть віддай мені на переробку, і він заробить той, хто переробляє. А заробляти має той, хто виробляє. Як на мене, має бути державна політика, яка б підтримувала малого сільгоспвиробника, саме того фермера, невеликого виробника, бо він створює більше робочих місць, а в латифундистів оцю пільгу податкову забрати, а малому виробнику залишити. І тоді у нас на селі краще б розвивалися, ну тоді повернути малому виробнику. Пане Кличко, як вам така ідея? Все ідея хороша, яка буде на користь нашого громадянина. Да? От починаючи бізнесмена, от починаючи от чоловіка, який хоче створити своє производство або свою роботу і нанімати своїх односельчанин. Uh-huh. Сьогодні хочу вам сказати, от я дуже часто їжджу в регіонах, навіть є села, які вже от залишилось вважені люди. Чому? Тому що просто їде з села, бо немає роботи. Перші роботи немає, а во-вторых, вокруг то, що земля була один рук, і воно осталось. І сьогодні практично фермер, так називаємо, захватив всю ініціативу на себе. Тобто, як-то жити треба давати мелким і крупним селам, і людям, які там живуть. Тобто пам'ятати про те, що є ще дрібні фермери, і їм потрібно сьогодні допомагати. Ну так, бо сьогодні, якщо взяти навіть цей розподіл, да, от в чому, скажімо, чому от ми на комітеті його не підтримали? Тому що, знову ж таки, от записали підтримку на корову, да? Але при цьому через кому написали тільки для юридичних осіб там. Тому що нам там щось інше. А ми кажемо, а як сім'я, яка тримає 5 корів, там, давайте їх в кооперативи об'єднувати, давайте ці речі якось по їм. Чи, наприклад, компенсація там обмеження 150 мільйонів. Тобто це дійсно. Ми повинні сьогодні розуміти, що великий бізнес, він як не кажуть, пропаде, він і так в шоколаді. Малого сьогодні, треба підтримати. Тому, звичайно, треба, я думаю, тут профільний комітет. От ми в себе на комітеті так сказали. Так? Є профільний комітет. Ну, вони визначають напрям. Пане Юрій, ви у нас профільний комітет представляєте, да? Аграрний? Ні, ну, і тоді ваша позиція. Дивіться, зараз в Україні проживає приблизно 40% населення, раніше було 30% після окупації частини Донецького і Луганського, зараз відсоток сільського населення, я думаю, приблизно 40% в Україні проживають на селі. Колега правильно каже, що сільські ради абсолютно зубожіють, тому що нема в них податкової бази, яка дозволяла б їм адекватно утримувати інфраструктуру, яка там є. Будинок культури, амбулаторію сільську,
А ідея децентралізації? Не дозволяє. І тут вони є заручниками якогось там сільхозвиробника, який хоче дає, хоче не дає з барського плеча. Якщо відновлювати ці пільги, то, на мій погляд, мета їх відновлення і мета оцього, чи не відновлювати їх, мета додаткового оподаткування мусить бути джерелом для наповнення бюджетів тих сільських рад, які об'єдналися, які не об'єдналися, для того, щоб вони могли розвиватися. Бо створення робочого місця, я вас не перебивав, колега. Це нульова ставка ПДВ, це різні речі. Дивіться, треба створювати базу оподаткування, яка б дозволяла можливість людям утворювати в тому числі робочі місця. Зараз створити робоче місце в місті, це коштує великі гроші, мали величезну вартість. На селі створення робочого місця – це, по суті, якісь мінімальні кошти, теплиця, там обладнання для тваринницьких якихось міні-ферм. Тому створення джерел через оподаткування отаких аграріїв для утримання сільських рад було б дуже доцільно, бо зараз його немає, зараз тільки обіцянки на те, що після децентралізації будуть утворені якісь достатні джерела. Їх не вистачає сьогодні, на жаль, на селі. І ми мусимо, перш за все, подбати про 40% цього сільського населення. Позиція зрозуміла, вам дякую. Ми говорили про економічну незалежність України від Росії, говоримо про газову незалежність України від Росії. От, власне, я наголошу на тому, що президент, перебуваючи в Катарі, підписав угоду про скраплений газ із Катару. Ну, а сьогодні з парламентської трибуни зачитав заяву український спікер Андрій Парубій. Він звернувся до глав парламентів Литви, Польщі та Молдови. Власне, представники цих країн, як і Україна, підписали спільний лист про недопустимість проекту «Північного потоку-2», який і є загрозою для енергетичної безпеки України. Прошу на екран з цього приводу коментар Андрія Парубія і обговоримо коротко. Представник Державного департаменту Сполучених Штатів Америки заявив, що компанії, які беруть участь у будівництві газогону «Північний потік-2», можуть потрапити під санкції. Зокрема, у заяві Держдепу йдеться. Ми вважаємо, що Nord Stream підриває енергетичну безпеку і стабільність Європи. Він надасть Росії ще один засіб для чинення тиску на європейські країни, особливо на такі, як Україна. Високо цінуємо підтримку України нашими союзниками і закликаємо інші країни, зокрема країни ЄС, також запровадити санкції проти компаній, які беруть участь у будівництві цього газогону. «Північний потік-2» – це російська зброя у війні не лише проти України, а проти всіх країн вільного світу. «Північний потік-2» – це інструмент Путіна, щоб зробити європейські країни залежними від Росії. Сподіваємось на стратегічну мудрість Європи та її лідерів. Отже, «Північний потік-2» – газова зброя Росії проти не лише України, а більшості європейських країн, які отримують із Росії газ. Власне, чи достатньо буде санкцій, щоб зупинити Росію і все ж таки не будувати цей «Північний потік-2»? Звичайно, я думаю, це правильна позиція. Угу. Як то говорить в народі, гуртом легко і батька бити. Врешті-решт, з кожним днем, з кожною хвилиною цивілізований світ вчергове переконується, що Росія є агресор, Росія є непередбачувана країна. Сьогодні, вчора вона напала на Грузію, сьогодні вона напала на Україну, завтра ще на когось нападе. От, тому треба гуртом створювати ті умови, які трішки стримуватимуть її агресивні апетити. І тому чітка заява сусідніх держав, чітка заява спікера Верховної Ради. І ми повинні перший приклад показувати щодо зменшення торгівлі з ворогом-окупантом і закликати весь цивілізований світ якомога швидше створити антикремлівську коаліцію і знищити цього східного, неблагополучного, нездорового сусіда. Пане Сергію. Ну, по-перше, я думаю, що наступний договір все-таки з Україною буде, бо навіть якщо там ми оптимістично, що вони побудують, в них немає інфраструктури і вони не зможуть це якісь... Ну, по крайній мірі, наступних 5 років робити. Наша перевага, у нас є сховище. Але, звичайно, тут треба розуміти, що для німців, скажімо, для бізнесу, вони розуміють тут інтереси політики бізнесу. І Німеччина хоче
таким бути потужним газовим хабом і ці питання регулювати. Тому, звичайно, те, що спільнота підтримує, і тут ми абсолютно, я думаю, що тут дійсно всі, будь-які ці питання щодо північного потоку потрібно витримувати. Хоча, по великому рахунку, ніби він і не конкурент, але ми розуміємо, що тоді у нас складніше технологічно буде це все робити. Пане Юрію, дивіться, ну, на мій погляд, дуже маловірогідно про те, що в нинішній ситуації буде добудований північний потік, бо є... Незважаючи на те, що Росія в цьому дуже зацікавлена. Є абсолютно однозначна позиція багатьох західних і американських партнерів стосовно цього. То я б розглядав це питання в поєднанні з питанням нашої власної газотранспортної магістралі. Зараз нам відомо, що Кобелєв веде перемовини про те, що 49% тут своїми повноваженнями Нафтогазу передати в управління якимось іноземним структурам. Ми, як Батьківщина, категорично проти цього виступаємо. Вважаємо, що передача, по суті, 50% газотранспортної магістралі – це безкоштовна приватизація цієї магістралі. Але це дасть можливість прийти інвестиціям для Почекайте, якщо зараз по оцінкам фахівців, для того, щоб побудувати таку систему газогону, потрібно Україні сьогодні витратити 300 мільярдів доларів. Це, якщо взяти наш ВВП за рік, це 100 мільярдів ВВП за рік України. Для того, щоб Україна побудувала такий ресурс, треба 3 роки не пити, не їсти, нікуди не витрачати, тільки витрачати на будівництво такого ресурсу. Якщо наші партнери західні хочуть розвивати газогон, хай вони куплять його, як купили газа, ну, наприклад, умовно, як купили Криворіжсталь колись за реальні гроші. А зараз виглядає так, що передавши за безцінок, за безкоштовно 49%, ми, по-перше, втрачаємо ті 3 мільярди. Сьогодні наша газотранспортна магістраль кожного року приносить 3 мільярди доларів доходу в бюджет. 49% – це, вважайте, що найменше половини немає. Тому ми вважаємо, що зараз нагально в Верховній Раді прийняти законопроект, який унеможливив би в будь-якій формі приватизацію газотранспортної магістралі. Бо в Україні є таких великих ресурсів для розбудови економіки, на мій погляд, 2. Це газотранспортна магістраль і українська земля. І, по суті, на сьогоднішній день обтяпування схем, коли цей ресурс може відійти з управління України, є злочинним, і ми вимагаємо, і сьогодні на комітеті ПЕК ми будемо вимагати термінового включення в порядок денний заборони приватизації газотранспортної магістралі. Тобто не допустити будівництво Північного потоку 2 і, от, власне, не допустити приватизацію ГТС. І дивіться, великий оптимізм вселяє те, що президент сказав, що Катар готовий нам давати скраплений газ, який ми можемо транспортувати по цій системі. Я тоже против приватизации. Я уверен, 100% оно никогда не произойдет, во-первых. Во-вторых, если инвестор приходит и будет вкладывать денег наших магистралях, я приветствую это направление, но не в таком условии, не 51% или не там даже не 45%, да, условно говоря. Сегодня неправильно сделали. И говорили тогда, вы помните, Арсен Петрович Яценюк отказался от российских газ, тогда, когда он был, будучи премьер-министром, не проживем. Мы и прожили, и будем проживать без российских газов. Ну, что касается... Навіть зараз, коли почалася третя газова війна між Україною і Росією, ми все одно знайшли вихід, підписали договір з Польщею. Все равно знайшли вихід. І, в самом деле, сьогодні проблема з цим нету. В любом случае, вот это золото, можно сказать, которое есть, да, на этом трубе построена весь европейский система, да, вот его нельзя выпустить руки. Первый, он дает денег, второй, он дает возможности влиять на ситуацию. И третий дает хорошее партнерство Европе. Да? Вот, я думаю, и президент, и власть это понимают сегодня. И то, что есть только это разговоры.
хочу вам сказать. Да, сегодня нельзя остаточно сказать, это 100% так принято, потому что вот разные ситуации каждый день показывают нам разным. Я здесь верю і президента, чесно я вам скажу, і державу. Пане Сергію. Я єдине ще доповнив, знаєте, але щоб тут не вийшло так, що за політикою ми в кінці отримаємо багато металолому. Оце в нас теж буває, знаєте, бо ми вже договорились до того, знаєте, що якби не було договору, то не було б такої ціни, знаєте. Це виглядає так, не було б Гітлера, то не було б Великої Вітчизняної. От дуже, це питання дійсно делікатне. Система дає дійсно, крім того всього, нам 4 мільярди доларів за транзит газу. І тут треба дуже бути виважено і старатись залучити інвестора, щоб вона далі працювала. Буде вона працювати, ті всі решта питань буде простіше вирішувати. Залишитися у власності українського народу і служити українському народу на роки ще далі, поки газ є актуальним у виробництві. Ну, будемо сподіватися, що така позиція буде у Верховній Раді. Коллега, я з вами согласен, ну просто так деньги ніхто не дає. Понимаете, в чому суть? В будь-якому випадку, треба допустити людей, які собственно самодержави, ну, в будь-якому випадку, входять в партнерство і влажують деньги. Як такі доходи воно дає, то ми з вами справляємося вже 25 лет. Хочу вам сказати, не в обиду вам сказано. Все ми говоримо об этом, ну, в будь-якому випадку, кожен кусок труби должен обслуживаться. Это газ, поймите, ну, излива опасно, и обслуживание требуется ежеминутно. Панове, а щодо грошей, фінансування і державного бюджету? Уряд вам пропонував бюджетне планування, відповідне законопроект ухвалити, тобто розробляти середньострокове бюджетне планування на 2019-2021 роки, тобто на 3 роки, так звана бюджетна трирічка. Також не підтримали відповідний документ. От, власне, поясніть позицію, чому. Добре це чи погано? Адже... Ну, дивіться, там насправді розглядався один законопроект, він досить технічний. Ми тільки змінювали дві дати. Якщо сьогодні бюджетну резолюцію треба подати 1 квітня, а 20-го вже мав би уряд розглянути, да, то ми переносили на 1 травня і на 1 червня. Тобто це два речення змін до перехідних положень. Тобто в цілому підтримано середньострокове планування. Ми першу резолюцію вже затвердили на 3 роки, на 18-20 роки. Тому мова йде про інше. От ми профільний комітет бюджетний. Ми коли розглядали, ми що сьогодні депутати хочуть, щоб не були тільки лозунги в напрямках бюджетної політики, да, а мають бути розрахунки. Не мало бути так, що ми на комітеті внесли пропозицію про 7,5 мільярдів 4G. Да? Цієї ж пропозиції не було від уряду. Ми там розрахунки пробували. Насправді ми мали би отримати, як в Турції, як сусід Польща, як в інші провели, що з цього і дивитись. Тому а давайте послухаємо, що Данилюк сказав, міністр економіки, з цього приводу. Прошу на екран Олександр Данилюк, міністр економіки, фінансів. Багато що ви тут говорили про те, що необхідно правильно планувати, щоб наша країна успішно розвивалася. Так для того, щоб ми були між собою відвертими, щоб у нас була можливість співпрацювати протягом всього року, всі ваші побажання опрацьовувати ефективно, включати в бюджет не перед ялинкою, а починаючи з сьогоднішнього дня, з моменту голосування, нам необхідно прийняти цей законопроект. При цьому ви будете також відверті з вашими виборцями. Бо все, що ви будете говорити, що це закладено в декларації, це буде правдою і воно буде підкреслено, підкріпленою ресурсом. Пане Хвичі, ви також представляєте бюджетний комітет. Власне, і ваша позиція з цього приводу? Я з колегами повністю согласен. Сьогодні. Тобто пропозиція не лозунги? Да, пропозиція не лозунги. Сьогодні більше лозунгів зі сторони уряду. Ну, з приводу бюджетного планування. Не можу уряду сказати, вони лозунгами говорять про сьогоднішній день. Ну, просто ситуація так вимагає на сьогоднішній день. Кожному закону, це денег, це бюджет, треба хорошо подумати. Ну, як у нас говорять, 100 раз померити, один раз порезати. І так воно розчитається, то, що в самом деле воно було правильно і необхідно. Пане Юрію, що ви думаєте з цього приводу?
Ну, звичайно, як і в кожній родині, поряд із повсякденним плануванням, є стратегічне планування, що дітки виростуть, їм освіту треба дати, відповідно, відкласти грошей на освіту, десь там ще якісь витрати пройдуть. Так само і в державі не можна складати бюджет на один рік. Цей бюджет, є певні програми, цей бюджет які можна має використовувати бути підв'язаний під наступний рік, через рік, щонайменше на 3 роки треба планування. Це робити. Відповідно, тобто ідея хороша, абсолютно. Так, звичайно, звичайно. Ні, дивіться, я ще раз хочу, щоб, може, я неправильно не зробив. Мова йде про те, що в цьому році, як виняток, дозволити Міністерству фінансів подати бюджетну резолюцію, на 9, бо подана 18-20, на 19-21 з запізненням на один місяць. От про тобто це... уряд вимагав із запізненням подати цю резолюцію? Так. Шановні... А чим ви не пояснили це запізнення місяць? Я не знаю. Ну, потрібно розрахунки. Ні, дійсно потрібно розрахунки, але ну, хто мішав до цього робити? І я думаю, що багатьох в залі обурило, мабуть, те, що там ще було 2 законопроекти, які стосувались бюджетної декларації, які в суті стосувались питання, а не дат. Тому багато хто в залі, от я зрозумів так, що депутати що сказали? Давайте спочатку по суті, а потім по датах. От, і отак воно вийшло. Тобто і ні по суті, ні по датах, так. Пане Юрію. Ну, дивіться, ідея довгострокового, середньострокового планування – це дуже гарна ідея. Вона назріла, про неї казали всі уряди і депутати і минулих фракцій. І мені було дивно, коли внесли відповідний законопроект, уряд вніс, його не підтримала фракція БПП. 53 голоси, якщо мені не зраджує пам'ять, від присутніх членів БПП в залі не проголосували підтримку свого міністра фінансів. Ну, я це розглядаю як якісь внутрішні розборки, які не дозволили започаткувати систему середньострокового планування, про що, до речі, в залі свідчив міністр фінансів. Він казав, що я знаю, що пішла команда, ну, це він казав на загал, на мікрофон, не підтримувати цей законопроект, і буквально благав всіх його прийняти. Правильно, він дещо декларативний, тому що він не передбачає там, ну, механізмів переходу грошей з одного періоду в інший. Ну, але як певний напрям роботи Міністерства фінансів і країни, це дуже гарна тенденція, яку можна було б доопрацьовувати в другому читанні. Ну, дуже прикро, що зараз це все кануло, тому що коаліція всередині, ну, мабуть, чи перевиховувати Гройсмана вирішувала, якщо вони не підтримували закон на проект свого. Ні, ні в якому випадку так не можна говорити, там, кого, хто так кого-то воспитує. Ну, а чому 53 людей? Услышите, да, да, вот бюджет – это цифры, цифры никогда не обманывают, поймите правильно. И сегодня, если, допустим, не приняли сейчас, это не значит, что планирования не будет. Ну, это закон доработается, каждый разъяснится, как... но народному депутату следующий надо разъяснить. Не имеет значения в коалиции, если вы не коалиции, это что не значит, вам нельзя разъяснить, не надо разъяснить, да, так тоже и нельзя. Не надо агитувати за радянскую владу, мы за, но не в нашем селе. Да. Мы за колгосп, но не в нашем селе. Ну, принаймні, ще ж була така можливість пояснити, наскільки я розумію, ви ж по повній процедурі розглядали це питання? Та там питання, ви розумієте, одне речення, розумієте, я думаю, що, можливо, багато хто з депутатів зрозумів, що мова йде про наступні закони. У нас же, знаєте, в залі багато, ну, розказують, але ж ніхто, дуже багато не читають. Угу. Тому... Пане Печі. В этом системе будет правильно принято решение. Знаете, время лечит всего. И это не значит то, что сегодня не принято, планування не буде. Дякую вам за цікаву розмову. Я вже чую музику, і це означає, що мусимо завершувати. Отже, гостями мого ефіру були народні депутати. Юрій Бублик, позафракційний народний депутат. Хвиша Мепарішвілі, народний депутат від Народного фронту. Сергій Мельник від блоку Петра Порошенка. Юрій Одарченко, який представляє позицію фракції «Батьківщина». Ще на панове вам дякую за розмову, дякую глядачам, що були разом з нами, але залишайтеся і далі на парламентському. Дякую вам.